Всім привіт! Ми вирішили зняти відео про те, як підібрати туристичний рюкзак. Це питання особливо актуальне для тих, хто вперше вибирає собі рюкзак. Ми не будемо зараз радити якісь конкретні фірми та моделі, а поговоримо про деякі загальні моменти, які потрібно розуміти для того, щоб підібрати саме те, що потрібно. Насправді параметрів вибору є багато, проте ми поговоримо про найважливіші. Отже, рюкзак. Він в поході потрібен нам для того, щоб переносити в ньому усі речі та спорядження, яке може знадобитися нам під час проходження маршруту. Рюкзак – це один з найважливіших елементів спорядження, тож до його вибору потрібно віднестися відповідально. І перше питання, яке виникає у людини, ще до того, як вона почне обирати бренд чи модель – це якого об'єму потрібен рюкзак? І це насправді дуже важливе питання. Візьмете рюкзак менше, ніж потрібно, у вас щось не влізе. Візьмете рюкзак більше, це, по-перше, зайва непотрібна вага, по-друге, у вас буде спокуса покласти туди багато непотрібних речей. Перше, що хотілося б пояснити, розбираючись в цьому питанні, це те, що все, що ви хочете взяти з собою, краще скласти всередину рюкзака, якщо є можливість. В тому числі і спальник, і намет. Зовні можна причепити каремат або льодоруб, але все, що можливо покласти всередину рюкзака, краще покласти всередину рюкзака. Так буде значно комфортніше. З цього робимо висновок, що об'єм рюкзака підбирається такий, що в нього все влізло. Але ж усе спорядження теж різне. Намет може бути ось таким, а може бути ось таким. Спальник може бути таким або таким. І так з усім. З цього ми робимо висновок, що спочатку треба зібрати усе спорядження, яке ми плануємо взяти з собою, усі речі, врахувати місце, яке буде займати їжа і таке інше. І вже тоді ми можемо розуміти, якого об'єму потрібен нам рюкзак, щоб туди все влізло. Якщо ви ще не маєте всього спорядження, спальнику, намету і плануєте це все купувати або, скажімо, в когось брати, то до вибору рюкзака підходьте після того, як вже у вас все буде. Щоб не вийшло так, що ви купили рюкзак, а спальник планували взяти у друга. Взяли, і рюкзак виявився малуватий. Також об'єм рюкзака буде залежати і від тривалості походу. Чим більше днів триватиме ваш похід, тим більше їжі вам доведеться з собою нести. Звісно, якщо мова йде про автономний похід. Якщо ж ваш маршрут буде пролягати через населені пункти, де можна буде поповнити свої запаси, можна обійтись і меншим рюкзаком. Визначившись з об'ємом, ви перейдете до вибору конкретного варіанту серед різних моделей різних виробників. Вони усі між собою можуть суттєво відрізнятися. Тут є одне просте правило. Рюкзак має бути зручним, добре сидіти та правильно працювати. Справа в тому, що єдиного найкращого варіанту немає. Навіть найкрутіший рюкзак одній людині може бути зручний, а іншій ні. Адже усі ми різні, у нас різна фігура і різні особливості. Найкращий спосіб підібрати рюкзак – це приміряти. Прийдіть в магазин і поміряйте різні моделі різних виробників. Обов'язково попросіть, щоб вам рюкзак навантажили такою вагою, яку ви збираєтесь в ньому переносити, і відрегулювали під вас. Якщо ви новачок в цій справі, скоріш за все, ви не знаєте, як правильно має сидіти рюкзак, і поняття зручності може бути нечітке. Якщо ви не впевнені, поміряйте якомога більше рюкзаків. Поміряйте найдорожчі та найкрутіші рюкзаки провідних брендів. Тоді у вас з'явиться якесь поняття, наскільки зручно може сидіти рюкзак. Від нього і відштовхуйтесь. Звертайте увагу на підвісну систему рюкзака. В одних вона потужна, з жорстким каркасом та масивним поясом. В інших вона максимально полегшена, без жорсткого каркасу. Звісно, є й щось середнє. Новачкам краще звернути свою увагу на каркасні рюкзаки. Вони більш універсальні, краще розвантажують і пробачають більше помилок у складанні рюкзака. Проте вони й важчі. Отже, маючи рюкзак підходящого об'єму, який добре сидить, добре розподіляє вагу, це вже можна назвати хорошим вибором. Усі інші деталі вже менш важливі. Кишеньки, відділення, навіска, фурнітура, матеріали – це все досить суб'єктивно і індивідуально. Комусь потрібно щось одне, комусь інше. Тому про це ми сьогодні говорити не будемо. Порівняйте різні варіанти і подумайте, який для вас буде більш підходящий. Часто у туристів-початківців виникає ще й питання ціни. Чому один рюкзак коштує стільки-то, а інший, наче такий самий, коштує втричі дорожче? Тобто чим відрізняється дорогий рюкзак від дешевого? Більша частина цього питання, скоріш за все, відпаде після тої ж примірки. В багатьох випадках дорогі круті рюкзаки сидять краще і зручніше. Ви можете самі в цьому переконатись. Хоча це не аксіома. А далі як і у всьому. Якість матеріалів, якість виконання, додатковий функціонал, якісь дрібнички. Це все теж потрібно враховувати, адже зазвичай рюкзак купується на довготривалий термін. Сподіваємось, наші поради допоможуть вам при виборі рюкзака і звузять коло претендентів. Ви завжди можете прийти до наших магазинів, де вам допоможуть підібрати саме те, що вам потрібно. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
До зустрічі!